Запрошуємо всіх на мітинг 5 травня о 13:00 біля Білого дому у Вашингтоні, ледві за України та за Ізраїль. Україна потребує довгострокової підтримки для перемоги. Просимо поширити цю інформацію в соцмережах, поділитися з друзями. Підписка, вподобайка теж допоможуть. Щиро дякуємо. Привіт, друзі! Мене звуть Денис Малихін, а позивний Байрактар. Я з морської піхоти України. Радий бути вашим союзником. На самому початку я хотів би щиро подякувати всім, хто зараз знаходиться за океаном, і тим, хто надає допомогу, наскільки це можливо, для досягнення перемоги України. Звичайно, це наша діаспора, це громадяни Америки, а також ті, хто приймає рішення в Сенаті та Конгресі. Вони всі важливі для нас і мають значення. Величезне вам спасибі від воїнів України. Про те, як усі розуміють, щоб перемогти і остаточно розтоптати цю російсько-фашистську падлюку, нам потрібно набагато більше зусиль та підтримки. Тому я дуже благаю вас, згодьтеся на прийняття закону про поставки зброї в Україну, будь ласка, прошу вас. Крім того, ми знаємо, що на складах у США знаходиться зброя, яка була вироблена під час холодної війни, і планується її утилізація в найближчому майбутньому. Давайте утилізуємо його з подвійною користю. Передайте його нам, і ми тут його утилізуємо. Це буде набагато дешевше, включаючи американських платників податків, зекономивши їм гроші в процесі. Не вірте чуткам і казкам, які зараз поширюють різні псевдоексперти про те, що тут всі втомилися, тут все погано, всі хочуть здаватися, всі хочуть, щоб якнайшвидше все це закінчилося, але це неправда. Ні. У нас є багато людей, які з великим ентузіазмом готові продовжувати боротьбу до переможного кінця. Колись 300 років тому в Америці зібралися батьки-засновники, які палали ідеєю створити потужну незалежну державу, і в 2014 році в Україні з тією ж метою народ вийшов на Майдан, щоб свергнути цей гнівний пострадянський режим, і в принципі ці люди поставили перед собою таку ж мету. Тому я прошу вас, допоможіть нам її досягти, і ми зробимо для цього все можливе. Слава Україні! God bless America! Просимо поширити цю інформацію в соцмережах, поділитися з друзями. Підписка, вподобайка теж допоможуть. Щиро дякуємо!